бути чи не бути актором? Ось у чому питання. Вважається те, що це мистецтво зародилося ще у стародавні часи та тісно перепліталося з релігією. Першими представниками цієї справи були шамани та жерці. У це важко повірити, особливо спостерігаючи за сучасними акторами як сцени, так і кіно. Головна кузня майбутніх акторів у нашому регіоні – Дніпропетровський мистецько-художній коледж. Саме у стінах цього навчального закладу студенти шукають у собі ту саму іскру таланту. Це не божевілля, і так з цими хлопцями та дівчатами усе добре. Саме так виглядає розминка перед репетицією, або, як кажуть самі актори, прогоном. Увесь цей процес – підготовка міміки, голосу та тіла – невіддільна частина навчання. І без звуку тільки артикульована. Текст. Пішли. І тільки тепер можна починати репетицію. Ще раз лівак і ще 100 раз лівак! Найкращими і найліпшими з графік, що бачила колись його і сонце, і місяць! Спасибо, вже пили за мене. Даремно вириваєш його, бо знову і знову ми зводити готові чаркиці кришталеві лунки за друга нашого товариша і брата. Один з учасників цієї сцени – Андрій. Хлопець зараз навчається на другому курсі. Свій вибір – бути актором – зробив ще у 7 класі. Каже, у планах спробувати себе усюди – і на сцені, і в кіно, та навіть у режисурі. Для цього готовий дуже багато та віддано працювати. Як мені здається, якщо ти талантлив, но при этом не работаешь, тебе не хватит этого. Да, вначале у тебя может быть что-то лучше получаться, но если ты не работаешь, то по итогу те, кто работали, станут намного лучше тебя. Викладає ж акторську майстерність тут Олена Валентинівна Ряпулова. Зараз лише перший її рік як педагога. До цього жінка аж 28 років грала на сцені. Я працювала в дуже хорошому театрі з дуже хорошим режисером. І він стільки вклав в мене, там, в тому числі, що, знаєте, розпирає і треба поділитися. Та й куди ж справжній актор без вміння професійно гримуватись? Тут, смотрите, і сказочні, і гриби клоуни, і гриби острохарактерні. Смотрите, ось тут, бачите? І фактури аплікації, і шрами, і наклейки, налепки. Світлана Матвіївна викладає мистецтво гриму вже 4 десятиліття. Вона навчила цього мистецтва сотні тодішніх студентів, теперішніх відомих акторів. Ось, наприклад, світлина ще юного Володимира Горянського. Свої перші театральні кроки він робив саме тут. Ребята виходять отсюди підготовлені, тому що в театрах, як правило, гримерів немає. Там хороші парикмахерські цеха, роблять парики, роблять коси, а от грими діти повинні навчитися тут. Тобто і я за це відповідаю. Працюють у коледжі й діючі актори. Олександр Максяков у театральному мистецтві 76-го року. Більшу частину кар'єри чоловік провів на сцені. Грав як драматичні ролі, так і майстерно володів ляльками. Останні 15 років роботи в Чернігові, то я працював вже більше в драматичному театрі. А коли в 2001 році переїхав сюди, в Дніпропетровськ, то опять коснувся театру кукол і опять став займатися даже режиссурой. То есть в театре идет где-то 15 спектаклей, которые я поставил. Останні ж 2 роки чоловік знімається у кіно та серіалах. Найвідоміші його роботи у серіалах «Спіймати Кайдаша» і «Будуть люди» та 4-му сезоні «Нюхача». Олександр запевняє, грати на камеру та на сцені – 2 дуже різні справи. В кіно у актера должна бути мобілізованість гораздо більше, ніж в театрі. Якщо в театрі репетиційний процес може проходити 2-3, а то і півгода, 2-3 місяці, а то і півгода, то в кадрі, тут коротенька репетиція, вийшов в кадр, і що ти вже зіграв, то ти вже зіграв. У коледжі кажуть, наразі український театр та кіно дуже потребує свіжого подиху і нових професіоналів. Саме новоспечені актори мають підштовхнути розвиток мистецтва в Україні. Хто знає, можливо, одним із них вже зовсім скоро стане хтось з вас.